партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 12 травня у 996 році у Києві була освячена перша на Русі кам'яна церква Десятинна. Володимир Великий на її побудову і утримання виділив 10-ту частину свого майна. Звідти і назва храму. Якою ж буде погода 12 травня на Тернопільщині, нам розкажуть тернополяни. Привіт, мене звуть Міша, і я прочитаю прогноз погоди на 12 травня. По області хмарно з проясненням, місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, день 21-26 градусів тепла. Всім привіт, мене звуть Віталій, і я вам прочитаю прогноз погоди на 12 травня. По місту хмарно, з поясненнями, короткочасні дощі, температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, в день 23-25 градусів тепла. 12 травня – День пам'яті 9 мучеників кизичейських. Існує повір'я, якщо о півдні цього дня вийти на дорогу і підставити обличчя до теплого вітру, то прибавиться здоров'я на цілий рік. Чого я вам щиро бажаю. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.